Вітаю! З вами знову компанія Pragmatech. Мене звати Павло. Сьогодні ми зробимо огляд нашої чергової новинки – лавети серії Альфа. Головна її особливість – вона на 100% виготовлена з алюмінієвого сплаву. А тепер давайте розглянемо, які переваги це нам дає. Модель Альфа А6-5021 з повною масою 2500 кг та розмірами вантажної платформи 5 на 2,10 метра. Чистий внутрішній розмір 2 метри 4 см. Як я вже говорив, дана лавета, рама, дишло, настил, трапи – все виготовлено з алюмінієвого сплаву з анодованим покриттям. Однією з основних переваг такого виконання є вага, яка значно менша, ніж вага аналогічних лавет. Наприклад, саме цей перечіп важить 460 кг, тоді як вага таких же по розміру сталевих лавет, в залежності від виконання, може коливатися від 600 до 700 кг. Отже, при перевезенні, як і мінімум, ви маєте можливість навантажити на 150-250 кг більше. Тепер давайте пройдемося про основних складових частинах. Причіп комплектований інерційним гальмом накату ALCO-251S з ручним та аварійним гальмами. За допомогою ручного гальма лавета фіксується на місці при стоянці, а аварійне гальмо зупинить причіп, якщо він по непередбачених причинах від'єднається від автомобілю під час руху. Встановлене телескопічне опорне маневрове колесо ALCO на 300 кг. Для зручності та надійності завантаження автомобіля на платформу використовується ручна лебідка. В даному випадку це ALCO 900C з тяговим зусиллям 900 кг. Рухаємось далі. Перемички виконані з екструдованої алюмінієвої труби квадратного січення. Дишло має посилення на всю довжину. Лонжерон посилений в місцях найбільшого навантаження. Поверхня лавети зашита перфорованим алюмінієвим листом товщиною 4 мм. Отвори з формуванням можуть бути стандартні, овальні або круглі, як на даному причепі. Що дає така конфігурація? По-перше, можливість зменшити вагу конструкції при збереженні міцності за рахунок загнутих країв отворів. Крім того, така форма забезпечує високі протиковзуючі показники і дає можливість зручно зафіксувати автомобіль за допомогою стяжних ременів. Перевага круглого отвору є те, що ви можете розтягувати ремені в будь-яку сторону. Ззовні перфорації є борт висотою 5 см, всередині він відсутній, що розширює ваші можливості перевезення вантажів. Ходова частина базується на двох торсіонних осях ALCO по 1300 кг кожна. Дані осі споряджені механізмом заднього ходу, що не дасть гальмувати вашому причепу при здаванні назад. Крім того, виробник дає 100% гарантію від провороту важелів у даній осі. Тобто незалежно від того, в якому навантаженню піддаються осі, чи від перевантаження, чи від експлуатації по бездоріжжю, дані осі ніколи не вийдуть з ладу через те, що важелі провернувся і не повернувся в переднє положення. Колеса 185R14C на посилених дисках Мефро із двошаровим захисним покриттям. Крила ALCO виготовлені зі спеціального пластика, який не боїться спеки, морозу, ультрафіолету та має великий показник еластичності. Тобто, якщо ви ним десь зачепитесь, він не зламається, а просто повернеться до початкової форми. Світлотехніка, як завжди, якісна європейська. Передні габарити, бокові габарити та підсвітка номера світлодіодні, а задні комплексні, якісні ліхтарі на лампах розжарювання. За вашим бажанням, вся світлотехніка може бути світлодіодною. Окрема наша конструктивна особливість – захист ліхтаря від бруду, дорожньої хімії та абразиву. Передні і бокові габаритні ліхтарі на гнучких пластикових тримачах. Вся проводка в захисній гофрі, стійка до ультрафіолету та маслобензостійка. Немає стиків всередині джута, вилка євро 13 контактів, трапи довжиною 2 або 2,5 метри та шириною 30 см, надійно закріплені на рамі за допомогою воротків та зафіксовані з іншої сторони кронштейнами з відбійниками для того, щоб під час руху вони не гриміли і не загубилися в дорозі. Вороток має пластикову підкладку для захисту трапа від подряпин. Тримач воротка знімний для легкої заміни при пошкодженні. Також зверніть увагу на зручний паз на рамі, з допомогою якого при завантаженні чи розвантаженні ви зможете надійно встановити трапи на будь-якій потрібній ширині. Що ще можна додати? Антикорозійні якості. Так як рама та платформа, лавети на 100% виготовлені з алюмінію, то питання корозії тут взагалі недоцільне, тобто вона вас не заржавіє ніколи. Решта комплектуючих, таких як гальмо накату,
щепний пристрій, опорне колесо та осі вкриті шаром цинку, що також забезпечить їх захист від корозії на довгі роки. Мінімальна маса – 460 кг для 5-метрової лавети. Це приголомшливий показник. Будь-яка пошкоджена деталь рами підлягає заміні без втрати корозійної стійкості завдяки сучасній технології зварювання алюмінію в середовищі інертних газів. Щодо опцій. Можлива комплектація кнот, потужніші опорні колеса чи лебідка, комбіновані світлодіодні ліхтарі, опорні стійки, опорне колесо та опорні ролики для заїзду на автовоз, перфорація овал-круг, а також виконання платформи з одним скосом чи двома. І підсумовуючи, легка, зручна, функціональна, дозволяє перевозити більшу вагу, ніж звичайна сталева конструкція. Та й просто гарна. Лавета серії Альфа створена для того, щоб віддано служити своєму господарю.